Ми сьогодні об'їжджали округ з нашим кандидатом, хотіли подивитися, як розклеєні агітаційні плакати, і побачили таку картину, як деякі молоді люди зривали плакати наших представників і клеїли зверху плакати своїх представників. За словами Ольги Соколової, йдеться про партію «Об'єднання "Самопоміч". Нам вдалося поспілкуватися з її представниками, які на той час знаходилися у дворі будинків, що на Прибузькій. Кажуть, тут займаються зовсім іншою справою і нічого не бачили. Я не знаю, мене я крашу просто ці качелі. Ну так ви ж тут були, ви ж бачили. Ну, я на камеру тут точно не буду нічого. З представниками опонентів «Солідарність» вирішила не вступати в дискусію. Одразу викликали міліцію. Хлопця, який нібито зривав агітки, затримали. Юнак пояснює, що відношення до політичної сили ніяких немає, що він просто проходив повз будинку на під'їзді, де зазвичай є інформаційні стенди. Він побачив афішу, йому не сподобалось обличчя, яке на ньому зображено, тому він його зірвав. А у "Самопомочі" заперечують будь-яке відношення юнака до їхньої політичної сили. Можу вас запевнити, що жоден представник чи той найманий працівник від політичної партії "Самопоміч" не може чинити такий факт, як зривати листівки від опонентів будь-яких політичних сил вже під кінець політичних перегонів. Скоріше всього, що це є факт провокації. Хлопця, котрий зірвав агітку, все ж відпустили, але приписали дрібне хуліганство. Юнака доставили в міський відділок міліції. Зараз на нього складено адміністративний протокол за статтею 173 КУпАП. Це дрібне хуліганство. Карається воно штрафом від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Надія Білова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.